Традиційно у цій порі розпочинаємо огляд подій, яке миже вкрай. На календарі 10 січня. В студії працює Євгеній Пасічник. Впродовж випуску пропоную дізнатися про таке. Стан мостів, аварійні переправи, ремонт на поштовій, коли завершать роботи. Влаштували свято – Різдво для літніх людей. Свята тривають, вертепне дійство в обласному центрі. Лебеді прилетіли, крилаті гості. Берегівщина попрощалася з загиблим зоні АТО Василем Гринем. Прощання відбулося у селі Батрадь. Про це написала та поділилась світлинами на своїй сторінці в Фейсбуці Ярослава Федур, консультант з питань соціального захисту учасників АТО при Берегівській міській раді. Провести в останній путь прийшли десятки людей, серед яких і побратими військового. У 2018-2019 роках на Закарпатті почнуть капремонти 46 автодоріг обласного значення. Ремонт та утримання автомобільних доріг загального користування державного будуть фінансуватися Службою автомобільних доріг України. Натомість обласні та районні автодороги фінансуватимуться обласною державною адміністрацією, міські, селищні та сільські автомобільні дороги – відповідно міськими, селищними і сільськими радами. А дороги в межах ОТГ мають бути прийняті на їхній же баланс. І ними ж фінансуватися. Сотні мостів і більшість з них аварійні. На Воловеччині майже в кожному населеному пункті є з десяток переправ через річки та потічки. Багатьом з них вже по 30-40 років. Їх вже давно пора укріпляти або ж навіть будувати нові. Чи є цього року шанс виконати хоч якісь роботи з відновлення мостів – дивіться далі. Зараз жителі Котельниці, що живуть по інший бік Латориці, вже можуть доїхати до своїх будинків. Ще на початку грудня переправу пошкодила паводкова хвиля. Тоді вода підмила підпору, перекриття просіло, частина ґрунту обвалилася. Місцеві зробили дерев'яні кладки, щоб переходити з берега на берег. На сесії Воловецької селищної ради виділили 100 тисяч гривень на тимчасове відновлення переправи. Тоді ж відразу звернулись і до містобудівної фірми. Влаштували тимчасовий переїзд для безперебійного проїзду селянам. Негабаритними бетонними плитами трохи було піднято дно річки Латориця, укріплено краї. Тишівський сільський голова каже, зараз до селян принаймні зможе доїхати швидка. Однак відновлювальні роботи ще попереду. Зараз укріпити міст, як годиться, не дозволяє погода. Дуже велика вода і чекають ці спеціалісти, щоб трошки вода спали, щоб можна заїхати технікою під міст і укріпити знизу опори і розчистити русло річки Латориці. Цей міст був аварійний вже давно. Влітку служба автомобільних доріг проводила обстеження, зробили проект по укріпленню переправи. Та втілити його в життя через відсутність коштів так і не вдалося. Та цього року, сподіваються, ситуація зміниться. Тишівська сільська рада разом з підписами громадян села Котельниця зверталися в обласну державну адміністрацію про сприяння у відновленню пошкодженого моста. І як нас запевнили, що буде розроблятися проєктно-кошторисна документація і розпочнеться будівництво моста. З нового року дорога ця місцевого значення, на якій знаходиться і даний міст, перейшли від служби автомобільних доріг, перейшли до обласної адміністрації. Всього на території Тишівської сільської ради 9 мостів. Їх вже дано час укріпляти, адже будували ці переправи не один десяток років тому. Така ж ситуація і по всьому району, каже голова Воловецької райдержадміністрації. Мостів у нас є багато. На жаль, вони, більшість з них в аварійному стані. Ми щорічно викликаємо комісію, проводимо обстеження. От зараз у нас ремонтувалися мости в Буківці. У нас дуже багато річок, багато потічків. Сьогодні вода може бути, скажімо, по щиколотку, а завтра вона піднімається на метр, на два. І дуже значна швидкість у цих річках гірських. Цього року обіцяють максимально звернути увагу на аварійні переправи, оскільки мости мають важливе стратегічне значення. Адже попередити руйнування набагато простіше, ніж відбудовувати все з нуля. На Закарпатті потяг з'їхав із залізничної колії. Сьогодні, 10 січня, близько 9 години в селі Сіль Великоберезнянського району з'їхали з колії три вантажні вагони. Відомо, що через цю аварію тимчасово був перекритий рух залізничного транспорту. Станом на 10:30 рух на колії вже був відновлений. На місці події працювали залізничники та рятувальники.
Рух поїздів через Баскетський тунель відкриють 25 травня. Про це повідомили в регіональній філії «Львівська залізниця». На підходах та в самому тунелі вже прокладено понад 2 кілометри колії. Станом на першу декаду січня в самому тунелі вже прокладено 900 метрів. Після завершення будівництва пропускна спроможність тунелю збільшиться з 47 до 100 пар поїздів на добу, а швидкість проходження зросте з 15-40 до 60-70 кілометрів на годину. Сумарна вартість робіт становила понад 102 мільйони євро. Декілька місяців поспіль ремонтували бруківку на площі Поштовій в Ужгороді, а після завершення робіт площу знову розібрали. Чи продовжуються роботи та яка ситуація там наразі, знає моя колега Мар'яна Мартин, яка в наступному сюжеті розкаже більше. Майже рік в Ужгороді на площі Поштовій ведуться ремонтні роботи. Капремонт тротуарів вартістю 1,5 мільйони гривень розпочали ще в травні минулого року. Тоді підрядники протягом кількох місяців знімали старе покриття, проводили підготовчі роботи, а згодом виклали бруківку вартістю без 100 тисяч мільйон на половині площі. Так як зробили там, то це просто ужас. Я вважаю, що наше місто достойно виглядати. Я погано, що працюю на хазяйстві, по-старому краще. Я не знаю, де наші дизайнери, де наші архітектори. І справді якість бруківки бажала кращого. Жителі скаржаться, ходити по ній було просто неможливо. Та й виглядала неякісно. В мерії подали до суду. Вже сьогодні на Поштовій знову ремонти. Нова стара бруківка демонтована. Привезли нову гранітну. Цього разу її якість в рази краща. Це вже, мені здається, другий етап. І перший недобре, і другий так на 3,5, ну а перший був взагалі на 2, ну а як довго, не знаю. Теж там все потрібно часу, нічого, як кажуть інколи, що не зразу Москва построїлась, ну тяжко сказати, звичайно, ну на все бракує коштів, але і так добре, що вони стараються. Задовго роблять це, тому що треба робити вчасно, я так думаю. Так. Добре, що стоїть така погода весняна, не зважаючи на те, що Новий рік. Але я вважаю, що потрібно це робити своєчасно. Про терміни завершення робіт на Поштовій не беруться говорити і в міській раді. Все залежатиме від погодних умов. Адже не порушуючи добрі традиції ужгородські можновладці, всі ремонтні роботи чомусь розпочинають ближче до зими, а не до літа. Ужгородці кажуть, сподіваються, що бодай до початку весни на Поштовій зникнуть обмежувачі, купи будуть матеріалів, а натомість з'явиться приваблива для містян і туристів пішохідна зона. Поблизу Ужгорода автомобіль перекинувся на дах. Аварія з потерпілими сталася сьогодні, 10 січня, у селі Розівка. У соцмережах розмістили фото автопригоди. На місці події працювали патрульні поліцейські та слідчо-оперативна група. Причини аварії наразі встановлюються. На Мукачевщині вперше за 2018 рік громадяни двох сіл району звернулися до поліції зі скаргами про шахрайство. В мережі інтернет на одному з відомих сайтів аферисти виманили кошти як завдаток за неіснуюче авто на іноземній реєстрації. Таким чином, один чоловік виплатив шахраям 5 тисяч гривень, інший – 8,5. Шахрайська схема виглядає наступним чином. На сайті розміщається оголошення про продаж автомобіля на іноземних номерах. Єдине, що продавець просить завдаток для того, щоб оформити документи на реєстрацію цієї машини вже в Україні. Поліція застерігає від саме подібних таких оголошень. А якщо десь громадяни на них натрапляють, то краще зразу повідомити в поліцію, раз є така тенденція. Поліція за обома фактами відкрила кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, тобто шахрайство. Тож, купуючи товари в інтернеті, слід бути уважнішим. Добре перевіряти інформацію про продавця та прочитати про нього відгуки. Захворюваність грипом на Закарпатті перебуває нижче порогових рівнів на 54%. На минулому тижні до закладів охорони здоров'я області за медичною допомогою із симптомами гострих респіраторних інфекцій звернулося 1907 осіб. Спостерігається зменшення кількості хворих по всіх вікових групах та по всій території краю. До слова, з початку сезону захворюваності вакциновано 2120 осіб. Влаштувати свято та привітати з різдвяними святами престарілих в будинку Святої Єлизавети вирішили члени громадських організацій. Дарували подарунки, вели теплі бесіди та співали колядки спільно з літніми людьми, які там проживають, та сестрами, які опікуються будинком для престарілих. Мої колеги були на заході, тож розкажуть більше.
Громадська організація «Єдність краю» спільно з благодійною організацією «Крапля добра» завітали до будинку Святої Єлизавети, щоб привітати з святами та подарувати необхідні речі для повсякденного життя. Завітали ми із благодійною акцією на Різдво Христове поколядувати разом із бабусями, які тут так склалася їхня доля, що вони завітали сюди, і ними опікується сестра Лідія і решту сестер. Як і обіцяли, благодійники не лише порадували матеріальними подарунками, а й спільно колядували. Вжеся Син Божий народив, слава Пану Богу! Будинок Святої Єлизавети – не просто будинок для престарілих, а місце, де літнім людям забезпечують належний догляд та життя у комфорті. Тут можуть проживати 20 бабусь, наразі їх менше. Тут є місце для 20 людей, і тепер є 14, 5 місць є. Може сказати, є 5 місць, і може сказати – ні. Дійсно, на зимовий період вільні 5 кімнат зайняті черницями, які доглядають за бабусями. Влітку, коли опалювального сезону немає, монахині живуть у монастирі, а в зимовий період – спільно з підопічними. Тому тепер всі кімната зайнята, але бабушки тільки 14. Коли літом не треба топлення, тоді ми йдемо в монастир жити, тоді ми ще приймаємо 5 бабушок. Як розповідає настоятелька будинку, виплата комунальних послуг – це єдина проблема. На їжу та засоби гігієни для бабусь тут коштів вистачає. Дуже важко топлення, тому що прошлий місяць ми топлення платили 10 500. У нас 14 бабушок, бабушок дає їхні пенсії, це 1500 гривень вони нам дає. І якщо платить 10 500, тільки газ і залишає там чуть-чуть. І ще електриситі, і ще тут є кухарки, хто працює. Розповідають, що будинок утримують і завдяки коштам, які люди віддають на пожертву будинку. За подарунки та теплу зустріч дякують організаціям, які завітали на різдвяні свята. Закарпаттю виділили понад 53 мільйони гривень на відновлення музею лісу і сплаву на Чорній ріці в Міжгірському районі. Тендер проведений ще минулого року. Роботи почнуться, як тільки дозволять погодні умови. Крім того, до місця розташування музею буде прокладена дорога з асфальтним покриттям. Нагадаю, що єдиний у Європі і один із двох у світі музей лісу і сплаву в Міжгірському районі, який належить Мінекології і входить до Національного природного парку Синевир. Він знаходиться в занедбаному стані і руйнується. З 10 січня на Тячівщині та Рахівщині розпочався районний фестиваль колядок серед дітей. Цей фестиваль вже традиційний і проводиться за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Учасники фестивалю – вихованці дошкільних навчальних закладів та учні перших-четвертих класів загальноосвітніх шкіл. Фестиваль має на меті збереження народних традицій, фольклору та різних різдвяних обрядових пісень та звичаїв. Кожен з колективів та учасники отримують нагороди. Про те, як проходить фестиваль, розкажемо в наступних випусках новин. В Ужгороді вертеп вітав жителів та гостей міста з Різдвом. Участь у дійстві «Христос родився» усім возвіщаєм взяли 7 аматорських та професійних колективів, які не тільки співали щедрівки, а й бажали присутнім добробуту. Як все було, знає Тетяна Легеза. Головні новорічно-різдвяні свята вже позаду, але щедрівки ще лунають. На площі Театральній вітають з народженням Ісуса Христа та бажають добробуту ужгородські колядники. Із 7 колективів є професійні, а є й аматори. Сьогодні це традиційний захід, у якому беруть участь колективи міського центру дозвілля. Крім того, до нас доєдналися учні загальноосвітнього навчального закладу номер 8. Крім того, молодь із Горянської церкви, а також церкви на Цегольні. Тобто будемо отримувати задоволення разом. Окрім колядок, на глядачів чекає і театральна вистава. Ось цар Ірод і янголи з пастухами, а ще священник та воїн в обладунках. Він – особиста охорона царя. Ці ролі з відомого біблійного сюжету, коли Ірод переслідував Ісуса Христа. Я злий могучний, цар Ірод, який править світом. Я не бажаю бачити інших царів, і тому я хочу вбити Ісуса Христа, щоб він мені не заважав правити. Я маю бути стійким, мужнім, захищати нашого Ірода.
ну, такими воїнами, які були за часів Ірода, Римської імперії. Я думаю, мій герой більш таки нейтральний, бо він не являє ніяких, ну, таких негативних, позитивних рис. В реальному житті ці герої – звичайні школярі. Тому для правдоподібності підготували спеціальні костюми. Самі ж розповідають, вертепом відтворюють давні традиції. До того ж, як каже його організатор, як справжні колядники, під час Різдва часу не гаяли і щедрували у містян. Зароблені кошти віддали на благодійність. Ми ходимо по наших прихожанах, колядуємо і пожертвуємо кошти деякі на храм. Вертеп на дійство «Христос родився, усім возвіщаєм» в Ужгороді вже стало традиційним, яке проводять уже біля 10 років. Вже за кілька днів на містян і туристів чекає міжнародний фестиваль «Веселя», де так само виступатимуть колядницькі гурти та вертепи. 11 січня на фестиваль Василя в Ужгород з'їдуться винороби з усієї області, а також гості з Угорщини, Румунії, Польщі та інших країн. Це буде масштабне свято, яке об'єднає ярмарок, частування та новорічно-різдвяні веселощі. Проводитися воно буде на набережній Незалежності протягом 4 днів – до свята Василя Великого 14 січня. Долучаться до заходу, окрім закарпатських, виробники зі Львівської, Полтавської та Івано-Франківської областей. Попри плюсову температуру за вікном, туристичний зимовий сезон на Закарпатті триває. Розпочався він дещо із запізненням. Однак відпочивальники кажуть, їдуть сюди за чистим повітрям та гарною природою. А снігу сподіваються, що буде вдосталь. Чотирирічна Анастасія хоч на Закарпатті і вперше, та дівчинці вже є чим похизуватись. Я навчилась кататись на лижах. За словами батька, опанувала лижі донька дуже швидко. Переконаний, відтепер щороку з родиною будуть їздити на Закарпаття за адреналіном та позитивними емоціями. Ми приїхали з міста Ніколаєва, вирішили провести январські вот эти праздники здесь на лижах, тому що, ну, вдома вроде как интересно, спокойнее, но здесь активнее. Вот. І вирішив от дочку і супругу навчити кататися на лижах. У нас, якщо знаєте, степи, скажімо так, поля, то здесь, конечно, совсем другой климат, другая природа, красотища неописуемая. З Дніпра, Києва, Одеси, Хмельницького, Львова. Туристів на гірськолижних курортах Закарпаття можна зустріти майже з усіх регіонів України. У вас Карпати два! Супер! Я дуже люблю кататися на лижах, і ми вже 5 років підряд їздимо. Ну, не сюди, а взагалі по Закарпаттю путешествую. Ми з Херсону з сім'єю приїхали відпочивати з кумов'ями, ну тут ми перший раз. Дуже добре. Дуже подобається вперше тут. Дуже задоволені. Задоволені трасою, задоволені тим, що і маємо можливість з дітьми покататися. Хоч снігу в цьому сезоні випало значно менше, ніж у минулому, любителі активного відпочинку все ж знаходять можливості та місця, щоб отримати задоволення від катання на лижах, сноуборді та навіть санчатах. Цього сезону сніг у горах на вагу золота. Така аномально тепла зима аж ніяк не на користь туристичним закладам. Власники садиб кажуть, якщо раніше люди приїжджали сюди на 10-15 днів, то останнім часом їдуть лише на 3-5. Цього року, на жаль, сезон почався достатньо пізно, десь 25 грудня. І за того, що було мало снігу. Хоча на вершинах, на самому хребту Боржавської полонини снігу достатньо, але не забули без сніга і на сьогоднішній день щось, на жаль, сніга малувато. Порівняно з тою сезоном 2016-2017 трохи слабше. Ще одна проблема, що заважає туризму розвиватись, як належить, транспортна. Пан Володимир, власник туристичного закладу, розповідає, бронювати квитки на потяги туристам інколи доводиться за місяць-два до запланованої поїздки, особливо на свята. Є у нас у Закарпатті проблема із приїздом. От в'їзді київський поїзд, там два поїзди, один навіть не зупиняється в Оловці, де нам, що нам потрібно, для, щоб туристи приїжджали, тільки в Мукачево, з Мукачево незручно добиратися, також тільки один цей одеський поїзд. Треба би, щоб наша влада звернула увагу на транспортну розв'язку. Втім, сподівання на розвиток туризму тут покладають великі. Навіть без снігу гори ваблять відпочивальників. Саме тому у Пилипці місцеві все активніше займаються зеленим туризмом.
Тут у нас 9 кімнат, ну десь в середньому на 18-20 чоловік. Ну, плануємо в майбутньому розширятися, ще якісь більш-менші будинки, щоб було комфортно сім'ям, таким невеличким компаніям зупинятися. Плануємо в майбутньому ще баньку або чан, щось таке, щоб більш цікавило туристів. Аби відпочивальники було ще більше, пропонують і смачну кухню, і усі зручності. Ціни ж називають прийнятні. На Новий рік така кімнатка коштувала 700 гривень. Ну, такий простий період, не новорічний, не різдвяний, вона коштує 300 гривень. Тут більше такого заробітку нема, це єдине, чим ми займаємося. Більшість людей займається на даний час туризмом, ну і дуже багато людей виїжджає на заробітки. Хоч цей зимовий сезон поки великими заробітками місцевих не тішить, та попереду ще половина січня та лютий, тож снігу, сподіваються, ще буде вдосталь. В Ужгороді на озері знову місцеві жителі побачили пару лебедів. Птахи, як виявляється, не лякаються погоди. Адже на дворі досить тепло. До того ж, вони доволі дружелюбні та підпливають до берега до людей. Ті, в свою чергу, прикормлюють птахів всілякими смаколиками та фотографують. Якими ласощами пригощають, те, що кажуть екологи, знає моя колега Тетяна Легеза. Люта, морозіна і сніжна зима мала би бути у січні, але на дворі зовсім не зимова погода. Тож сюди, на кірпічку, на озеро, повернулися лебеді, крижні та лиски. За словами екологів, для птахів важлива не так погода, як відкрите водне дзеркало. Коли немає криги, вони навіть взимку комфортно почуваються та легко добувають собі їжу. Відкриті водойми, які є в Ужгороді, це то річка Уст, то це озеро на Кирпичці, воно їх приваблює саме з цих позицій. Як правило, лебеді, вони досить добре звикають до людей, їх люди не лякають. Отакі урбосередовища для них є цілком прийнятними. Більше того, перехожі не обходять птахів стороною, адже лебедина пара досить дружелюбна та не лякається людей. Тому місцеві частенько підгодовують птахів різними ласощами та фотографують їх. Вони красиві, ми їх любимо фотографувати і годувати. Моркву, капусту, ну, хліб, булки. Ходимо майже практично кожен третій день, фотографуємо, викладаємо в мережі Facebook. Люди дивляться, ну, щоб знали, що тут красота, що це не можна нищити і щоб парк нам зберегли. Як каже місцева жителька Яна, у січні вперше бачить на цьому озері лебедів, адже часто гуляє тут зі своєю собакою. Додає, торік птахів тут не було. Коли потеплішало і коли вже сонечко, коли більш така не морозна погода, а більш весняна, вони більше перепливають. Коли холодніше, їх не видно. Або видно, якщо видно, то десь далеко, вони дуже далеко. Тож, якщо погода не зміниться і раптом не вдарить сильний мороз, який може вкрити озеро кригою, птахи тут можуть залишитись і до літа. Головне, щоб їх час від часу підгодовували. Такою була остання звістка цього дня, а вже завтра мої колеги готують для вас інформацію про наступне. Різдвяні колядки – концертний виступ хору. Різдвяна зіронька – конкурс колядок стартував. Дякую вам за увагу. Нехай новий день принесе нам із вами тільки хороші новини. Для вас працював Євгеній Пасічник. Зустрінемось в цій студії вже завтра. Бувайте!